На 12. На 6. На 10. Используй. Уже давно, блядь. Что в натуре будет? Да. Господа, растягивайтесь на первый ряд. Там с кулеметом, або там с автоматом, да, с віконного там проема. У него задача тримати сектор. Я з сусіднього вікна його прикриваю. І я бачу, як контакт, руку вперед притиснули. Раз, два, три. Приклад на плечі, а далі дивимось. Розворот на три. Просто не треба направляти зброю, просто розверніться зараз. На шість. Розворот на дев'ять. Уявімо ситуацію. У мене є напарник. Чому я тут сьогодні? Тому що в мене є двоє дітей, і я хочу у випадку наступу мати змогу захистити свою родину і також свою країну. Тому я тут сьогодні. Друзьковий інститут Тараса Шевченка, але, ну, на жаль, я не отримала освіту такої, якої хотілося б, тому вирішила все-таки підтягнути трішки свої навики, знання і прийти на вишки. Зараз не той час, коли можна думати лише про те, щоб поспати до обіду чи там якось відпочивати. It's really a good experience to know how to protect ourselves. We don't want to take part in a war, but we want to know how to protect ourselves because one day we can wake up and there is a danger outdoor. And so we don't want to be like worry about like, oh my god, what we are doing, what we are going to do. We want to know how to do actually, like to have a plan and follow it.